У Саудівській Аравії відкрили перші клуби бойових мистецтв для жінок. Видання The Independent показало відео тренувань власниці одного з таких закладів Халал Аль-Хамрані. За її словами, зараз чимало жінок прагнуть записатися на заняття у її клуб, щоб навчитися самостійно захищати себе. За останні півроку місцева влада досягла значного прогресу у гарантуванні прав жінок. Їм дозволили відвідувати футбольні матчі і водити автомобіль.